Убив через ревнощі та закопав. Повідомлення про зникнення 34-річного жителя Жданівської громади надійшло від його рідних. Офіцер громади організував пошуки, і через кілька годин його тіло знайшли закопаним у кущах. В даному ґрунті спостерігається прикопане тіло невідомої статі. Попередньо слідством встановлено, що під час застілля один із чоловіків приревнував співмешканку до односельця. Взяв сокиру без ручку і вдарив його по голові. Угу. І він взяв отвертку і почав його бити. Увечері тіло односельця затриманий виніс у кущі в кінець городу та закопав. Підозрюваний разом зі співмешканкою очевидицею злочину прибрали в будинку, де сталося вбивство. Ми договорилися з ним, що якщо хтось буде мене питатися, чи його хтось буде питатися, що ми його не бачили, що він сів на велосипед і поїхав додому. Утім, зібрані докази змусили їх зізнатись у вчиненому злочині. Чоловікові за скоєне загрожує до 15 років тюрми. Його ж спільниця може провести за ґратами до 3 років.